сегменті «Очима культури» доктор Марко Робертс-Тех розповість про суперечливі інтерпретації творчості Тараса Шевченка різними поколіннями українських інтелектуалів. «Очима культури». У процесі формування модерної української ідентичності широких мас населення важко було переоцінити важливість народницького руху другої половини 19-го і початку 20-го віків, зокрема у сферах освіти та економічної самодопомоги через товариство «Просвіта», недільні школи, сільські читальні, кооперативний рух, народництво, організоване інтелігенцією нерідко аристократичного походження, причинилося до перетворення мас неписьменних, прибитих злиднями селян на живе тіло новітньої української нації. А проте у царині культури вплив консервативної, самообмеженої програми народників не був однозначно позитивним. Підтримуючи культ традиційних форм, зрозумілих народові і відповідних смакам простолюддя, народники водночас засуджували і відкидали культуру складнішу, елітарну, індивідуалістичну, відштовхуючи від українства освічених людей, захоплених ідеями європейського модернізму. Народницькій візії культури відповідав сформований цією ідеологією літературний канон. Канон, обмежений до написаної розмовною українською мовою, зрозумілої для народу літератури 19 століття, в центрі якої на недосяжному п'єдесталі височила постать ікона Тараса Шевченка. Для народників Шевченко був не так майстром поетичного слова, визначним митцем, освіченою людиною, академіком, як ідеологічним символом. Він був насамперед кріпаком. Кріпаком, який вибився в люди, але не зрікся свого народу, а навпаки став мужицьким поетом, батьком нації, борцем за визволення своїх поневолених братів. Бо й логічно, саме така народницька ікона Шевченка була влучним символом сподівань, надій і завдань для усього народу, який також мав своїми силами визволитися з неволі, але залишитися собою і зайняти місце в сімі вольній новій світових народів. А втім, ця благородна ідея-символ, перетворена на закостенілу догму і спримітивізована поверховим розумінням творів Шевченка, не сприяла розвиткові української культури, а навпаки, вела до її стагнації. Для більшості народників Шевченко створив раз і назавжди зразки того, якою має бути справжня українська поезія. І майбутні поети мали б лише послушно йти його слідами. На практиці культ Кобзаря годував своєю енергією та ідеями когорти часто бездарних епігонів Шевченка, а заперечував, критикував, витисняв інодумців, новаторів, які ставали на незалежний творчий шлях. Одна з перших суспільних дискусій про конечність модернізації нашої культури майже відбулася у 1902 році. На жаль, українська преса придушила її, відмовившись надрукувати статті Лесі Українки та Гната Хоткевича на захист так званих «шукачів нової краси» від нападів Сергія Єфремова. На відверту дискусію довелося чекати декілька років, доки критик-естет Микола Євшан виступив у модерністичному журналі «Українська хата» із закликом про розширення літературного канону і включення до нього, окрім послідовників Шевченка, до яких він зараховував теж Івана Франка, також і письменників-європеїстів Михайла Коцюбинського, Лесю Українку, Ольгу Кабелянську, Василя Стефаника. А проте, по-справжньому рішуча атака проти законсервованості народницького канону прийшла від наступного покоління інтелектуалів, які стали дієвими фігурами відродження 20-х років. І зовсім закономірно, оскільки боротьба велася проти догматично-шевченко-центричного канону, багатьох інтелектуалів почало процес переосмислення культурної спадщини від заперечення центральної, єдиноважливої ролі в українській культурі народницької ікони Шевченка-Кобзаря.
найрадикальнішим і найскандальнішим серед культурних бунтарів був авангардист, засновник українського футуризму Михайло Семенко. Його критика культу Шевченка, а згодом і публікація власної іконоборської збірки поезії під назвою «Кобзар» викликала таку хвилю обурення в українському суспільстві, що навіть батько Семенка задумувався, чи не слід йому бува прилюдно зректися свого сина. Та найобґрунтованішого, авторитетного і тому найбільш нищівного, дарма що спокійно виваженого удару по непорушності народницького канону завдали літературознавці 20-х років. Замість заперечувати чи полемізувати, вони досліджували, глибоко інтерпретували і оприлюднювали спадщину інших ключових фігур нашої культури. Спершу академіки на зразок Віктора Петрова, Дмитра Багалія, Миколи Зерова у новому світлі і глибокій інтерпретації почали відкривати українцям спадщину маргіналізованого народниками Григорія Сковороди. Згодом прийшла черга на переосмислення творів і діяльності шевченкового сучасника Пантелеймона Куліша, також не сприйнятого народниками за його горду і складну вдачу, за егоцентризм і аристократичність поведінки. Дарма, що сам Куліш був одним із перших і ключових засновників народницького руху. На жаль, інтелектуали-європеїсти 20-х років не встигли по-новому і адекватно оцінити спадщину самого Тараса Шевченка, бо їхня праця була обірвана хуртовиною терору 30-х років. Більшість провідних літераторів і науковців загинула у сталінських катівнях, а інші були змушені підкоритися офіційній партійній доктрині. І як не дивно, а насправді закономірно, сталінський соцреалізм, заперечивши останки свободи слова і думки, знову відновив, лише дещо перемістивши акценти, самообмежений, примітивізовано народний канон літератури, що починався від Енеїди Котляревського і в якому камінним ідолом знову височив політизований, перекручений Шевченко. Також насамперед кріпак і мужицький поет, та тепер ще й великий друг російського народу і борець-демократ проти класового ворога панів-буржую. На глибокі інтерпретації поезії Шевченка довелося чекати до 60-х та 80-х років на еміграції. Та й вони не знайшли дійсного відгуку в суспільстві. Позабронзовіле, позбавлене глибшого розуміння його поезії, ідеологізоване ставлення до Шевченка, на жаль, ще досі притаманне більшості українців. Однак праця інтелектуалів 20-х років мала незворотні наслідки, остаточно зруйнувавши стійкість народницького канону для кожного, хто серйозно вивчає українську культуру. Студії Сковороди та літератури українського барокко продовжували науковці-емігранти, а зокрема знаменитий Дмитро Чижевський. Складнішою виявилася доля спадщини Пантелеймона Куліша, бо за малими винятками в еміграції вивчення його багатогранної праці мусило чекати аж до 21 століття. Та й нині мало хто усвідомлює надзвичайну вагомість впливу цієї людини на нашу культуру. Адже саме Куліша можна оправдано назвати творцем-карбувальником модерної, повноцінно європейської української мови. Але про цю контроверсійну і колоритну постать поговоримо вже наступним разом. Я – Марко Роберт Стех. До зустрічі в ефірі на черговій програмі «Очима культури». Eye on Culture.